Незначна деталь дає змогу розкрити злочин. Сума дрібних подробиць, яка веде до головної розгадки. Дрібниці. Але в слідчій справі немає нічого важливішого за дрібниці. Найгучніші злочини минулого. Я розповім, як десятки років тому криміналісти викривали злочинців без спецтехніки камер спостереження і електронних баз даних. Як було раніше, коли слідчі розкривали найзаплутаніші злочини лише завдяки інтуїції та добутим речовим доказам. Давай, Вовчику, проходь, розувайся. Де в тебе світло вмикається? А ось тут. Так, що це таке? Перегоріло чи що? Добре, розберемося. Ріта! Ріта! Я з Вовчиком! Ріта! Рітка, ти дома? Та що це таке? Ріта. Маргарита Чміль працювала манікюрницею в одній із краснодарських перукарень. Пізно ввечері її тіло знайшов чоловік. Ймовірна причина смерті – удар струмом. У ванні лежав увімкнений у розетку радіоприймач. Чоловік покійної Василь після побаченого став повторювати: «Це моя провина. Я винен. Це я її вбив». На місце прибула опергрупа. В обставинах розбирався майор Ушаков. Так. Ну, розповідай, що тут у нас? У нас смерть через любов до мистецтва. Я так скажу. А до чого тут мистецтво? Радіоприймач. Вімкнула в розетку. Поставила приймач на край ванни, ну і бульк. Розряд поминай, як звали. Ясно. О, Вень, а ти що скажеш? Поки однозначно можна сказати, що смерть настала години 2-3 тому. Ознак насильства нема. Дякую, Вень. До речі, там її чоловік в кімнаті. Побивається, кляне себе. Та знаю. У нього шок. Він двох слів зв'язати не може. Ну, вже наче відійшов. А, це ви? Ви знайомі з загиблою? Та не дуже. Більше з вас і з її чоловіком. Ви знаєте, чому він себе звинувачує? Ясно. Дякую за допомогу. Тільки ви тут не стійте, почекайте краще на вулиці. Ти тут закінчуй, я спробую ще раз з її чоловіком поговорити. Добре. Ще раз прийміть мої співчуття. Дякую. Ви казали, що винні у смерті Маргарити. Так, це все я. Це я зробив ту розетку, щоб вона могла слухати радіо. Отже, Маргарита часто слухала радіо у ванні? Постійно. Ви знайшли дружину близько години тому. Ви так пізно повернулися з роботи? Ну, я лікар. Я знаю, ви працюєте у районній поліклініці. Це 20 хвилин звідси. Так, але раз на тиждень я виїжджаю в район на прийом. Сьогодні я був в селищі Знаменське. Ну от, до 7-ї вечора прийом. Потім морочився з картками. Потім до приятеля свого поїхав, до Вовчика. І вже разом з ним сюди. Десь близько 9-ї вечора ми зайшли додому. Чому ваш приятель так пізно поїхав до вас близько 9-ї? Помальків
Так, у його доньки теж акваріум, захоплюється. А це корчі для акваріуму? Так, сушу потім туди. Буде красиво. Товариш майор, я... Молодший оперуповноважений Бірюк оглядав квартиру. У спальні помітив відчинене вікно. Коли ви вранці йшли на роботу, вікно було відчинене? Зрозуміло. Давайте подивимось. Ну ось, помилуйтесь. Обережно. Сліди мені затопчеш. А що? Є що затоптати? Так. Отут на тирсі є сліди. І там, під деревом. Це я насипав, щоб волога краще зберігалась. А це погано. Сліди на тирсі не надто відбиваються. А що за сліди? Якісь особливі? Підошва не типова, треба попрацювати. Ну, попрацюйте. А на склі є відбитки? А то як же? Я вже зняла. Скажіть, у вас було що брати? В мене? Звідки? Я лікар, рідка манікюрниця була. Рибок хіба що. Тим не менше, перевірте, будь ласка, уважно, чи не пропало ще? Свят? Так. Сліди чужака в кімнаті теж пошукай. Добре, пошукаю. Це сліди, знайдені під вікном будинку. Огляд показав, що їхній господар не проникав до приміщення. Із речей нічого не зникло. Скоріше за все, вікно відчинилося від різкого протягу. Причин пов'язувати це із загибелью Маргарити не було. Усе мало вигляд нещасного випадку. Все йшло до того, що порушувати справу не будуть. Залишалася формальність – дочекатися результатів розтину. Наступного дня ввечері судмедексперт подзвонив майору Ушакову і попросив терміново прибути в морг. А для чого така терміновість, Вань? Ось дивись. Це було у шлунку і у легенях Маргарити. Схоже на кров? Зовсім не схоже. За складом це розчин перманганату калію. Марганцівка. У легенях? Так. А як він туди потрапив? Як не скажу, але розчин потрапив в організм до того, як її вдарило струмом. Тобто ти хочеш сказати, що Маргарита спочатку потонула, а тільки потім отримала розряд? Так. Отже, ми маємо вбивство з імітацією нещасного випадку? Схоже на те. Шкода, двоє життів втратили. Не зрозумів. Вона була вагітною. А що, чоловік не казав? Ні. Я думав, через це він такий. Термін 12 тижнів. Чоловік має це знати? Можна? Проходьте, сідайте. У мене до вас кілька питань. Так, слухаю. Василь, ви знали, що Маргарита чекала дитину? Що? Ріта була вагітною? Ви впевнені? Помилки не може бути? Ні. А що, вона вам нічого не казала? Ой-ой, я не можу в це повірити. Ми так давно мріяли про це, і все ніяк не вдавалося. А може вона не знала? Не знала. Термін 12 тижнів. Не знала. Я тоді не розумію. Василь, я перепрошую, звісно, але я зобов'язаний спитати. Маргарита могла завагітнити від когось іншого? Ні. Ні, це неможливо. Гаразд. Вибачте.
Ушаков повідомив, смерть Маргарити Чміль настала приблизно о 19-й годині. Хто вас в цей час бачив у селищі Знаменському? Що? Що це за питання? Послухайте, експертиза встановила, що Маргариту спочатку втопили, а тільки потім через її тіло пройшов струм. Тобто що, Ріту вбили? Саме так. І я маю з'ясувати, хто. Ну, прийом до цього часу вже закінчився. Я морочився з паперами. Що? Чого це ви? Ви що, думаєте, що це я? Це формальність. Добре, подумайте. Алло, це Василь. Кидаюся бігом і приходь до мене в кабінет. Дуже тебе прошу. Це хто? Кому дзвонили? Це колега, лікар-ортопед. Ми вчора разом з нею були в селищі на прийомі. Люба вела прийом в сусідньому кабінеті, а потім ми разом з нею пішли на автобус. Доброго дня. Ось, запитайте. Майор Ушаков, а ви, перепрошую? Любов Ігорівна Притула, а що сталося? Де ви були 5 вересня ввечері? 5-го? Ну так, у селищі ж, на виїзному прийомі, разом були. Продовжуйте. Коли вийшли, коли сіли в автобус, коли розпрощалися? О 7-й годині вечора ми закінчили прийом. Поки те, все, вийшли до зупинки близько 7.30. Ну і поки доїхали, плюс розійшлися на початку 9-ї. А що? Нічого. Видихайте. Пощастило вам. Ага, дуже. Пізнього вечора у ванній кімнаті власного будинку виявили труп Маргарити Чміль. За попередніми оцінками, жінка померла від розряду електроструму. Нещасний випадок. Але наступного дня судмедексперт з'ясував, жінку спочатку втопили, а вже потім через її тіло пройшов струм. Загибла була на 12-му тижні вагітності. Чоловік Маргарити про її вагітність нічого не знав. Отримавши підтвердження алібі, сильщики переключилися на інші версії. Почали з пошуку людини, якій належав ось цей слід. Нагадаю, його залишили під розбитим вікном дому жертви. Криміналісту вдалося з'ясувати, що це слід від футбольної буци італійської марки «Лото». Взуття рідкісне. Виявилось, що півроку тому у місцевій ДЮ США таке купили троє юнаків. Експертиза показала, що відбитки, знайдені на вікні, належали вихованцю ДЮ США Роману Стахову. Стахов був неповнолітнім. Його допит проводили у присутності матері. У кабінеті майора Ушакова хлопець повівся несподівано. Категорично відмовлявся пояснювати, що він робив біля будинку родини Чмілів. Отже, не скажеш? Ні. Він сказав, що нічого не бачив. Я вірю своєму сину. Чуєш ти? Пацан, ти що тут починаєш, га? Діма, не кип'ятись. Рома, ти взагалі розумієш, що сталося вбивство? У того ж не одне. Жінка, яку вбили, була вагітною. Рома. Добре, я скажу, тільки є одна умова. Ого! Яка у біса умова? Та що за...
власне. Яка умова? Без мами. Тобто? Як це? Мамо, ти можеш зробити те, що я тебе прошу? Добре? Громадянко Стахова, ми вашого сина ні в чому не звинувачуємо. Але його свідчення нам дуже допоможуть. Я прошу вас. Так що ти робив під тим вікном? Ну, я прийшов на ту жінку, розумієте, подивитися. Маргариту? Я не знаю, як її звали. Вона дуже гарна. Роман зізнався. Під вікнами цього будинку він був не вперше. Два тижні тому він повертався з тренування. Проходив повз, у незаштореному вікні побачив красиву жінку. Після того першого разу ще приходив? Так, двічі. 5 вересня теж? Угу. Рома, скажи, що ти бачив? Чорт забирай. Після того, як у будинку згасло світло, хлопець почув кроки. Ти хоч трохи розглядів? Ні, там було темно. А ось ця машина, вона де стояла? На дворі чи на дорозі? Можна? Дивіться. Я був ось тут, під деревом, за будинком. А машина нібито завелась ось тут. І потім виїхала на дорогу. Там же глухий кут. Ну, здається, так. Так, і останнє. У котрій годині це було? Ми тоді пізно закінчили тренування. Я точно не пам'ятаю, але вже було темно. Добре, Ром. Іди. Скажи мамі, хай не хвилюється, все нормально. Ви йому вірите? Чому ж не вірити? Давай так. Як візьмеш криміналіста, дуйте удвох до будинку вбитої, шукайте сліди машини. А я... Куди? В розсадник пліток. Пригощайтеся, товариш міліціонер. Дякую. Ушаков поговорив з колегами вбитої. Майстер жіночої зали розповіла, що Маргарита останнім часом поводилась нервово. Це як? То заплаче несподівано. Нескінчені дзвінки комусь. Неуважною стала. Ви запитували, що з нею? 1000 разів. Мовчить, як партизан. Ми з дівчатами думали, може вона того? А ви не знаєте? А чого ви так вирішили? Ну як же? Ми тут з дівчатками кілька разів. З нагоди. То день народження, то діток до школи відправили. А рідка ані краплі не випала. Зрозуміло. Ось ви казали, вона часто телефонувала. Кому? Що казала? Цього не почуєш. А ось остання розмова. Добре пам'ятаю. Клієнтка чекає, а рідка по телефону. Ну, я й пішла за нею. Коли колега підійшла до кабінету, то зрозуміло, що у Маргарити непроста розмова. Жінка ледве стримувала сльози. Ну, що я Васі скажу?
все пішло не так, як я планувала. Господи, що робити? Правда? Так, зараз. Пишу. А контакт перевірений? Так, добре, дякую. Ріта, клієнтка чекає. Сказати, що пізніше прийшла? Ні, не треба. Я зараз. 2 хвилини. А тут залишились особисті речі Маргарити? Так. Ось це. Тільки це. Так, що тут у нас? А, так це манікюрний набір її подружки. Він у неї персональний. Як її звати, пам'ятаєте? Альбіна. Фіфа така. Ні з ким не вітається, тільки з Рідкою. А прізвище? А я можу в журналі записів подивитися. Подивіться. В одному з відділень сумочки майор побачив зіжмаканий аркуш паперу. На ньому були цифри. Що це? У сумочці було. Ацетон розлили. Цілком може бути. Ось я знайшла. Альбіна Бочкова. Добре. Дякую за допомогу. До побачення. До побачення. Наступного дня Ушаков відправився за адресою Альбіни Бочкової. Подруга вбитої жила під Краснодаром у приватному будинку. Стас Бочков? Так, я. Добрий ранок. Здоров. А ти ще хто такий? Майор Ушаков. Я шукаю Альбіну Бочкову. А навіщо вона тобі? Поговорити треба. А ви хто? Її чоловік? Чоловік? Немає Альки. Де вона? У круїз відправив з тещою. Що сталося? Знаєте її? Так, Рідка, знаю. Вона вбита. Шкода. Тільки я не розумію, Алька тут до чого? А до того, що Альбіна тісно з нею спілкувалася. Ну як тісно? Ну, були у нас двічі тут. Ріта була сама чи з чоловіком? А не з чоловіком, а вона свій молодика завела. Цікаво. Як його звали? Як виглядав? Юра звали. Високий, спортивний такий. Років 30 не більше. Отже, Юрій, коли востаннє були? Ну, днів 10 тому. Так, вони ще сварились тут. А чого сварились? Компанія пообідала, кожен займався своїми справами. Господар будинку пішов до холодильника взяти пляшку пива. Ти взагалі розумієш? Доросла жінка. Я все розумію. Як я сказала, так і буде. І як буде? Після пологу в будинку я піду до твоєї дружини. От і познайомимось. Ріта, ти цього не зробиш. Інакше... Інакше що? Та пішла ти. Пиво будеш? Дякую, я додому. Цікава історія. А прізвище Юрія ви знаєте? Ні, не знаю. Де живете, кожен знає. Угу. Тоді Бочков поїхали зі мною до відділку. Навіщо до відділку? Допоможете нашим художникам намалювати портрет вашого гостя. Ну, не люблю я ці ваші відділки. Бочков, до машини. Машина. О, точно, машина. Що машина? Це Юра на машині приїздив. Тільки я марку не пам'ятаю, в нього кермо праворуч. Праворуч? Праворуч. Рульки чи що?
На початку 70-х на дорогах Радянського Союзу рідко зустрінеш іномарку. Особливо автомобіль, який в народі називали «прулька» від словосполучення «праве кермо». В основному це були японські машини. Везли їх моряки. В Японії уживане авто нічого не коштувало. Їх там не продавали, а утилізували. Але навіть такий непридатний, на думку японців, автомобіль служив новому господарю ще років 10. До речі, на початку 70-х радянський автопром зробив спробу виходу на японський ринок. Туди поставили 10 москвичів з правим кермом. Японці їх протестували, після чого всю партію повернули назад. Це червона Toyota 66-го року випуску. Рідкість того часу не тільки для Кубані, а й для усієї країни. Тому розшукати його слідство вдалося досить швидко. Автомобіль потрапив з Японії у находку Приморського краю. Звідти перевезли до Краснодару. Поставили на облік навесні 77-го року. За документами, власником значився Юрій Дворецький, капітан одного з кораблів кубанського річкового пароплавства. Капітан одружений, мав двох дітей. На допиті він заперечував факт знайомства з Маргаритою. Я ж кажу, ви помилилися. Toyota Corona. Ваш автомобіль? Мій. І що? Вас і вашу машину упізнав чоловік однієї з подруг Ріти. Це ще хто такий? Стас Бучков. Ви бували у нього на дачі. Гаразд. Ми зустрічалися, але це все було несерйозно. У нас же сім'ї. А те, що Маргарита була вагітною від вас, теж несерйозно? Слухайте, це вже моє з нею питання, і ви тут ні до чого. Свідок чув, як Ріта погрожувала розповісти про дитину вашій дружині. Тому ви її вбили? Що? Ріту вбили? Але ні. Ні, ні. Це не я. Я не вбивав її. Ми після тієї сварки нібито розлучилися. Нібито це як? Вона хотіла від мене розлучення. А у мене двоє дітей, я не можу. Через те й посварилися. Наступного дня вона мені зателефонувала і сказала, що зробить аборт. Я спочатку зрадів, а потім мені стало шкода Рідку і цю дитину. Я подзвонив їй на роботу, просив, щоб вона дитину не вбивала. Хотів щось придумати. Далі що? Але вона сказала, що вже все вирішила і через 2 години зробить аборт. Коли це було? Минулого понеділка. Час пам'ятаєте? 5-та година чи близько того. Оперативник зрозумів, час, коли Рита збиралася перервати вагітність, збігався з часом її смерті. Цікаво. Ріта не казала, де вона збиралася зробити цю процедуру? Ні, я не знаю. Я просив не поспішати з цим, але вона кинула слухавку і сказала, що вже домовилась з лікарем. Ви відпустите мене? Поки що так. Але з міста ні ногою. Добрий день. Добрий. Майор Ушаков. Майор Ушаков звернувся до жіночої консультації за місцем прописки Рити. У реєстратурі знайшли запис убитої на прийом до лікаря Орини Павлівни Зоріної.
Я вам нічого не скажу. Це лікарська таємниця. Орина Павлівна, вашу пацієнтку вбили. Який жах. В неї ж був термін 12 тижнів. Нам також відомо, що вбивство сталося в той час, коли вона збиралася йти до лікаря на аборт. Як на аборт? Ну що ви починаєте, а? Ви про це не знали? Знала, що вона збирається, але... Близько 10 днів тому Рита сказала лікарю, що збирається позбутися дитини. Тільки потрібно, щоб про це ніхто не дізнався. Ріта, ну ти ж добре розумієш, що в лікарняному все одно буде написано переривання вагітності. І в медичній картці теж. А можна написати? Ні, миленька, не можна. Такі правила. А якщо я вам віддячу? Так, Чміль, ідіть додому і добре все обміркуйте. А потім прийдете до мене і станете на облік. Інакше не буде. Добре, Орина Павлівна. Тільки знайте, я все одно це зроблю. Не ви допоможете, та хтось інший. До побачення. Після бесіди з лікарем у майора Ушакова вимальовувалася нова версія подій. Він припускав, що жертва після сварки з коханцем була налаштована перервати вагітність нелегально. У ті часи кримінальні аборти були поширені по всій країні. Ушаков також пам'ятав про записку з розмитим номером телефону. Маргарита могла попросити близьку подругу Альбіну допомогти знайти перевіреного лікаря, який зробить підпільний аборт. Подруга вбитої була у круїзі, тому Ушаков з дозволу чоловіка вилучив її телефонну книжку. Намагався знайти номер телефону, схожий на той, що був у записці Рити. Пам'ятаєте, як ми біля будинку Чмілів сліди від протекторів шукали? Да, і що? Там твердий ґрунт, сліди нечіткі. Та й час минув, але дещо є. Однозначно, машини коханця там не було. А яка була? З довгою базою. Скоріше за все, 21-ша Волга. Зрозуміло. Дякую. Будь ласка. Почекай, справа є. Яка справа? Так, здається, це воно. Що? Так, дивіться. Схоже на трійку? Ну, ніби так. Начебто схоже. А що? Так, це точно цей номер. Чий? Ж.лік. Ж.лік. Жіночий лікар. Саме так. Дзвони. Дізнайся, що до чого, де приймає. Цей лікар може бути останнім, хто бачив Ріту живою. Добре. Ось цей номер. Пізнього вечора у ванній кімнаті власного будинку виявили труп Маргарити Чміль. Усе вказувало на смерть з необережності. Але судмедексперт з'ясував, жінку спочатку втопили, а вже потім через її тіло пройшов струм. Загибла була на 12-му тижні вагітності. Слідство встановило, Маргарита чекала дитину від коханця, але той був одружений і мав двох дітей. Тож жінка збиралася перервати вагітність і планувала це зробити нелегально. У записній книжці слідчий знайшов номер телефону жіночого лікаря. Алло? Жіночий голос. А мені ваш номер дала подруга? Сказала, що можна довіряти. Контакт перевірений. Стосовно жіночого питання. Неофіційно. Термін 8 тижнів. Ага, записую. Дякую. До зустрічі. Ну що? Післязавтра о 20:30. Де? З
селище Знаменське. Знаменськ? Так, біля заднього входу до фельдшерського пункту. А що? Ти зрозумів? Саме в цьому місці в день вбивства приймав пацієнтів чоловік покійної, хірург Чміль. А в цей збіг сирщики не повірили. У призначений час група прибула до фельдшерського пункту селища. Ти тільки подивився. Ви її знаєте? Бачив один раз. Гроші з собою? Так, ось. Гаразд, не тут. Ходімо, лікар чекає. За нею? Рано, я скажу. Чого стоїш? Роздягайся і сідай в крісло. Давай, Люба, чим швидше розпочнемо, тим швидше закінчимо. Стояти, міліція! До нього! Ти як? Нормально. Гроші взяла ось ця громадянка, а лікар збирався зробити процедуру. Дякую, Святвільна. Шановна, процедури не буде. Ну що, Чміль, я ж тобі обіцяв, що знайду вбивцю твоєї дружини. На що ви натякаєте? Та припини. Товариш майор, а у нас тут, здається, доказ. У тазі оперативник виявив розчин перманганату калію, в якому відмокали сухі гілки. А це що таке? Я ж вже казав, це для акваріума, корчі. У марганцівці? Дезінфікую, а до чого тут це? А до того, що марганцівку ми знайшли в легенях та шлунку твоєї дружини. А я думаю, як вона туди потрапила? Значить, туди вбив? Її тут не було. Ви нічого не доведете. У відділку поговоримо. Асистентка також з нами. А мене чого? Як мінімум, задачу неправдивих свідчень. На вихід. На вихід, на вихід. Відповідати на будь-які запитання Василь Чміль відмовився. Майор Ушаков вирішив зробити перерву в допиті лікаря та поговорити з його спільницею. Дивіться, було сумці у громадянки. Тут вона записувала імена своїх пацієнток. За останній рік більше півсотні імен. А ось 5 вересня. Дата вбивства. Навпроти дати стоїть ім'я Маргарита. Час теж збігається. Притула! Ця жінка до вас 5 вересня приходила чи ні? Так, нас часто сюди присилають на прийоми. До цього смердючого села. Ну, ми її вирішили. Влаштувати підпільний абортарій. Тому дружина вашого напарника нічого не знала. І подзвонила, коли знадобився аборт. Так? Так. Роздягайся і на крісло. Лікар зараз прийде. Ну що, прийшла пацієнт... Ріта? Вася, ти... Я вас залишу. Ну ось і все. Я пішла, Вася вийшов і сказав, щоб я мовчала. Підпис ставте. Чміля давай сюди. Ну що, здала мене? Сідай давай. Дім, будь.
широкого профілю фахівців у районі. Один хірург, другий взагалі ортопед. Я вас благаю, з цим і ветеринар впорається. Ну, про це ми ще поговоримо. Про візит дружини розказуй. Я не знаю, що на мене не йшло. Просто гидко стало. Маргарита спробувала піти з підвалу, але Василь не поспішав відпускати дружину. Куди? Ти нічого не хочеш пояснити? А ти що ти тут робиш? Чекай, я тут гроші заробляю. А ти нагуляла і прийшла аборт робити, щоб чоловік тут нічого не помітив. Стояти! Шалава! Пусти, імпотент! Та я закладу твою контору! Ах ти, тварюка! Як тіло дружину додому перевіз? У тебе ж немає машини. Тут все просто. Волга службова з фельдшерського пункту. Я з завідувачем дружу. Хочеш підвал, хочеш машину. А потім? Далі відвіз її до будинку. Роздягнув і поклав у ванну. Вже я тобі, дурепі, що небезпечно слухати радіо у ванні. А чорт. Далі машину повернув і на попутці дав. Приятеля поїхав. Алібі собі зістряпав. Да Вінчі. Хто? Винахідник такий був. Тільки його винаходи допомагали людям жити. На відміну від твого. Василя Чміля засудили до 15 років позбавлення волі. Його напарниця Любов Притула отримала 3 роки. Дісталося і завідувачу акушерським пунктом. Його звільнили і дали умовний термін.